Карпати нарешті отримали нового тренера. Відтепер львів'ян очолюватиме Олександр Севідов. Контракт із спеціалістом підписали на 3 роки. Севідов уже визначився із помічниками. До тренерського штабу увійшли Олександр Мартюк та Андрій Купцов. За воротарську ланку відповідатиме Сергій Золотницький. Найбільшим досягненням Севідова тренера є бронза чемпіонату України, яку фахівець виборов разом із донецьким «Металургом». У попередньому сезоні Олександр Володимирович очолював ужгородську «Говерлу».